Скільки разів і як часто потрібно ходити по великому в туалет? Відповідь на це запитання буде простою та лаконічною. Похід до туалету має завершуватися випорожненням нормально оформленого калу і не спричиняти неприємних відчуттів. Якщо людина ходить раз на 4 дні в туалет і все відбувається м'яко та безболісно, це не вважається відхиленням. Якщо людина ходить регулярно і безболісно, але кал у неї не сформований, це порушення, яке потребує додаткового обстеження. Також буває, що людина постійно ходила з однаковою частотою, наприклад, щоранку, а потім почала ходити через день в різний час. У такому випадку важливий анамнез, що змінилося в людини за цей час, окрім частоти випадку. Особливу увагу варто звернути на наявність домішок, появу неприємних відчуттів, зміну ваги. У групі ризику люди старші за 55 років, якщо в них змінилася частота випорожнень, особливо у бік закриту.